Народний фольклорний контингент, пішіньки, зачекайте, будь ласка. Це ж ваш зірковий час. Давайте ще поаплодуємо. А також суперакція від організаторів нашого конкурсу. Миттєвий диплом. Дипломом нагороджується фольклорний аматорський колектив «Вербиченька», лауреат першої премії вашій області. А також подяка і ось такий почесний приз, сертифікат на 1000 євро на участь у інших наших фестивалях. Ось ще подяки, грамоти. Коли я бачу цю штуку, я хочу трішечки відійти. Давайте поаплодуємо. Дякуємо вам дуже. Радуйте нас ще, якомога більше. Приїжджайте до нас ще. Дякуємо!